У Подільську 58-річний чоловік вимагав у знайомої 2000 доларів, які вона нібито позичила в нього. Чоловік телефонував та погрожував фізичною розправою над 59-річною жінкою та її родиною. Знайома попередила поліцію про протиправні дії. Правоохоронці задокументували погрози і відразу після отримання чоловіком частини суми затримали його. Гроші у зловмисника вилучили, а його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Фігуранту пред'явлено підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури клопочуть про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відповідно до чинного законодавства, за такий злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років.